Донбас вийшов на вулиці і загудів. Буквально. Опівдні в Донецьку вдарили у дзвони і заклаксонили авто. Подекуди з українськими стягами. Містяни просто неба славили Україну і мир. Та це не сподобалося сепаратистам. Вони оголосили війну тому, хто закликав люд до маршу за примирення. Про нескорений Донбас у наступному сюжеті. Донбас здригається від гудків. Вже годину у всьому місті сигналять автівки. На підприємствах працюють сирени, а в церквах перезвін на всі дзвони. Це Донбас повстав проти свавілля сепаратистів та бойовиків. Люди вийшли сказати, вони за мир та єдність в Україні. Тому що ми українці. Естафету єдності гучно передають сотні машин і тролейбусів. У колоні можна побачити навіть сміливців, які наважилися на свої авто начепити національного прапора. Я радувалась, увидев національний флаг в останнє время. Очень страшно було його показувати здесь. Поэтому очень рада стала, що його в Донецьке вновь можна видеть. Такої навали людей на вулицях міста давно не було. Озброєні бойовики, що чинили безлади, змусили городян ховатися по домівках. Ви знаєте, з однієї сторони радісно, а з іншої сторони, так сказати, тривожно. Чим все це обернеться? Я маю в виду не ця акція, а взагалі наша ситуація в регіоні. На підтримку миру та злагоди стала місцева церква. Та як тільки бойовики почули дзвони, вмить уже були тут. Шукали настоятеля, хотіли покарати. На щастя, священникам удалося мирно вирішити конфлікт, і ніхто не постраждав. А це вже Донбас-арена. На глядацьких місцях сотні вболівальників. Проте вийшли вони не на футбольний матч. Сьогодні вони тут висловлюються проти свавілля та мародерства в регіоні. Я за процвітаючий сильний Донбас в составі єдиної України. Я проти нерозберіхи, проти війни. От. І якщо є якісь проблеми, необхідно садитися за стіл переговорів і вирішувати ці проблеми. Усі присутні на стадіоні слухають відеозвернення бізнесмена Рината Ахметова. Власник холдингу СКМ закликає усіх працівників своїх підприємств та мешканців області вийти на попереджувальний страйк проти безладу. По Донбасу сьогодні готові вийти мільйони. Чому? Тому що люди устали жити в страхі, устали жити в терорі, устали виходити на вулиці і попадати під пулі. По Донбасу ходять з автоматами, з гранатометами. В городах бандитизм і мародерство. Підприємець також наголосив, він категорично проти так званої Донецької Народної Республіки. Ми не остановимося. Нас не запугати. Нас не запугати нікому. В тому числі і тим, хто називає себе некою Донецькою Народною Республікою. Скажіть мені, пожалуйста, хто в Донбасі знає хоч одного представителя этой ДНР? Що вони зробили для нашого краю? Представники так званої Донецької Народної Республіки оголосили, оскільки Ахметов виступив проти ДНР, вони націоналізують його підприємства. Одначе, яким чином це зроблять сепаратисти, не поточнили. Ольга Мостова, Данило Богачев, програма «Вікна», СТБ.